Гей, привіт всім, привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитеся канал «Франківський спінгід». Вже по традиції я знаходжуся в цьому прекрасному магазині, в цьому риболов-маркеті «Шаман». Сьогодні 10 липня, і у вас ще є останній шанс застрибнути в останній вагон потягу, який наближається до 14 липня до станції Дністер, село Козино, де прийде чемпіонат. Прийде фестиваль «Кубок Шамана 2019». Отже, я готовий вам представити призи, які надає цей супермагазин. Отже, це не просто призи, попереджаю, це спінінги за перше, друге, третє місце. І от вони тут на стійці. За перше місце хтось один з вас може отримати от такий гарний фаворит X1. Непоганий приз. Можу сказати, навіть крутий. За друге місце фаворит варіант. Так, треба дивитися там, що там в стилі. Фаворит варіант. Непоганий варіант. І за третє місце отакий XT1 від торгової марки Fish & Roy. Отже, отакі спінінги. Я думаю, хтось один з вас з трьох обов'язково зможе їх виграти. Також ви отримаєте колекційну спеціальну упаковку від компанії FishUp, упаковку з силікону. Це дуже круто. Ми вас почастуємо пивом від компанії Оболонь. Потім бургерами від Ситого Гусика. Отже, реєструйтеся. Залишилося обмаль часу, реєстрація триває до п'ятницю вечором ми закриємо реєстрацію. Отже, отакі от новини. Село Козино. Місце я пропишу на карті в цьому відео. Зареєструватися можна в магазині «Шаман» в мережі риболовних марків «Шаман», які знаходяться по вулиці Вовчинецька, 122А, провулок Труша, 4. Тут є спеціальні списки, ви можете зареєструватися. Потім зареєструватися можна в самому івенті в Фейсбуці або за номером телефону 143-5333. А перед тим я мав ще сказати 068-143-5333. Звати мене Олег, телефонуйте мені, я вас зареєструю. Отже, вперед! Гостріть гачки, підбирайте снасті, Дністер вас чекає. Всім па-па!